Сьогодні вранці ми будемо говорити з одним з ветеранів, хоча дивлячись на його не скажеш, вітчизняного футболу. Нині капітаном спортивного клубу «Дніпро-1» і кращим гравцем першої частини першої ліги Сергієм Кравченком. Пане Сергію, доброго ранку. Ви вперше в нас в студії, раді вітати. І впродовж теми, про що ми говорили, ви вже, скажімо так, із внутрі знаєте стан справ у першій лізі, і ось 8 клубів виявили бажання поповнити, принаймні не поповнити, але подати заявки на акредитацію, щоб вже наступного сезону стартувати в елітному вітчизняному дивізіоні. Як по-вашому, ну, ми не будемо брати, скажімо так, харківський «Металіст» 1925, Луцьку-Волині, спортивний клуб «Дніпро-1», саме за інфраструктурою, тут все відповідає. Всі інші команди вам довелося пограти і в Інгульці Петрово, в Миколаєві, у Ковалівці, хто в нас іще там? Оболонь-Бровар, знову ж таки, команда була прем'єр-ліги свого часу. Як на вашу думку, якщо порівняти з нинішнім станом справ в українській прем'єр-лізі, як мінімум 4 команди вже можуть претендувати на підвищення у класі? Однозначно. Моє мнение, що в вищій лігі і в прем'єр-лігі должно быть как минимум 16 команд. Мое мнение, даже 18, но многие мне объясняли. Для такой страны, как 42 миллиона, да, если взять Бельгию, 10 миллионов населения, Нидерланды, 19 миллионов населения, по 18 команд мають. Конечно, и чем больше команд, тем больше игр. Я только за. И не потому, что они подали там, на аттестацию, потому что это команды хорошие, и они, я уверен, не затеряются в высшей лиге. Тот же Колос, тот же Ингулец. Оболонь – хорошая, крепкая команда. Тот же Николаев – неплохая команда, город. Поле будет менять. Я уверен, что эти команды не затеряются. Я уверен, что они смогут пройти аттестацию. Тот же Колос. Да, но маленькое село, но там отличные условия. Я уверен, они вроде собираются строить стадион, как Інгулець. Поэтому я вообще не вижу проблем. А з іншого боку, ти розумієш, що сьогодні ми маємо? У нас відсутній уболівальник на трибунах, а уболівальник піде у Дніпрі, уболівальник піде у Луцьку, уболівальник піде в тому ж Петрово, географію будемо розширювати. У нас сьогодні практично всі, половина команд грають у Києві, не ходять на зорю у Запоріжжі, і практично у нас футбол без глядача. Навіщо такий футбол? Звісно, я согласен, і однозначно розширення і команди. Я думаю, що цей рік якраз то час, коли треба розширити чемпіонат. Не знаю, що буде через рік, через два, але зараз команди готові, команди хороші. Ти знаєш, я не буду стверджувати, і тим паче, що ти вихованець донецького Шахтаря, але ось серед уболівальників, серед фахівців ходять такі чутки, які мають, скажімо так, право на життя про те, що донецький Шахтар блокує саме розширення команд до 16, і всі говорять про те, що Шахтарю деякою мірою невигідно, тому що якщо зайдуть там харківський «Металіст», зайде Дніпро-1, зайде Луцька-Волинь, будемо говорити про реалії нашого вітчизняного футболу. Скажімо так, Шахтарю краще зіграти 4 поєдинки з Маріуполем, аніж упиратися в трьох вищезгаданих з трьома вищезгаданими командами. Я согласен, і я теж це слышав, не можу утверждати, тому що не знаю точно. Але ти живеш в середовищі людей, про які говорять. Звісно, всі говорять, і навіть та ж реакція от Шахтер, коли рік назад дав інтерв'ю, хтось там Шахтера, або де-то вийшла новина, що Шахтер за розширення. Сразу все начали утверждать, что 100% будет расширение. Только вышло интервью Палкина, что мы против расширения, сразу началась суета, сразу все поняли, что расширения не будет. Сейчас такие реалии, что, наверное, Шахтер у нас решает, что как и будет. Хотя это неправильно. І я не знаю, чому не зібрали зараз. Ну, глузувато. Я говорив, що не робіть дурнів із нас, із всіх. Відразу паралельно у всіх 4 представників, які мали взяти участь у зборах української прем'єр-ліги, у всіх 4 зламалися автівки. Ну, таке може бути? Це взагалі бред. Я коли прочитав, мені реально стало стидно за наш футбол, за нашу країну. Ми хочемо розвиватися, хочемо стати європейською країною. Хотим идти вровень там, с Испанией, с Италией, с Англией. Ну, если команды назначили сбор команд, а половина не приехала, ну, это просто это реально позор. Мне очень было неприятно это прочитать. И, ну, я не понимаю, как это вообще возможно. До речи, перш ніж ми перейдемо до справ спортивного клубу «Дніпро-1» і тебе,
Ти щойно повернувся, ти згадав Англію, ти щойно повернувся з Англії. Я знаю, що під час зимового міжсезоння ти любиш мандрувати, відвідуєш матчі NBA, Національної хокейної ліги. Цьогоріч ось ти повернувся з Англії, де мав зустріч з Андрієм Ярмоленко, де побував у гостях в Манчестер Сіті, зустрічався з Зінченком. Ось які твої враження? Я читав твоє інтерв'ю, ти там ошелешений був від того, що ти побачив в Манчестері, наприклад. Да, базу мені Зінченко показав, ну, це космос, просто космос, все, що треба, поля, і не тільки для першої команди. І там тренуються і дубль, і женська команда, і вся академія. На великолепних полях. Великолепные условия для восстановления, великолепное питание. Ну, потом, ты начинаешь понимать, я и так это знал и понимал, почему они играют на таком уровне, почему у них вырастают такие классные футболисты, почему они играют спокойно до 35 лет. Поэтому ну, эти условия просто фантастические. Также виделся в Лондоне с Шаховым, с которым играли в Днепре, с которым дружим, Хачериди. Как раз я попал на матч Челси-Паук, поэтому такое... Турне у мене вийшло продуктивне. Чи почувається Зінченко себе рівним серед рівних у Манчестері? Я теж у нього спрашував, ну не в такому ключі, а коли він тільки прийшов, як от вокруг зірки. Привикаєш, швидко привикаєш, він зараз дуже добре себе почуває в цій команді. І... Мовного бар'єру немає вже все? Ні, ні, він отлично знає англійський, парень скромний, порядочний, хоче працювати, хоче вчитися, видно по ньому це. Я уверен, что у него получится. Может, не в этой команде, потому что эта команда тяжело ему там будет играть, тем более он... Космично. Да, космично. Но гордость за украинца, что он оказался в этой команде, и не просто оказался, еще играет там. Вот я как раз попал на матч, он был в основном составе. Перед этим с Леоном играл в Лиге чемпионов в составе, потом с Борнмутом. Реально сидишь на стадионе, и такая гордость за украинца, точно так же за Ярмоленко. Молотобоєць Ярмоленко, як відновлюється після травми? Так, да, ну йому ще місяця 2,5 ходити на костелях, і, звісно, він розстроєний, але держить себе на позитиві, тому що розуміє, що він вже нічого не змінить. Він себе відчуває, міцно, скажімо так, да, сидить. Да, так, да, звісно, коли отримав травму, така, як удар психологічний, але зараз все нормально, працює, йому подобається Лондон, йому подобається команда. Ну, как минимум, он говорит, что не хуже, чем в Боруссии. Хотя в Боруссии тоже у него все хорошо начиналось. Потом, не знаю, курс на омоложение или еще что-то. Ну, такой футболист, я думаю, не затеряется нигде. И повертаемся с Лондона, повертаемся до наших реалий. Хотілося, от як для тебе, як для футболіста досвідченого, який пограв на найвищому рівні, фіналіст Ліги Європи, чемпіон України, володар Суперкубка України, і друга ліга. От коли тебе запрошував Михайленко, я знаю, що у тебе були бажання пограти у твоїх улюблених країнах. Ти і в Сегунду просився, або в серію Б Італії. Потім зазнав травму, поступило до тебе запрошення. Ну, звісно, що після Київського Динамо, Дніпра, Варшави, треба їхати десь в Горностаївку і все інше. Як сприймалося? Ничего. Ти просто хотілося грати? Да, я люблю настільки футбол, що мені головне грати. Звісно, якщо були б пропозиції хороші європейські, були пропозиції навіть з вищої ліги України, там Казахстан, Азербайджан. Ну, не вважаю, що Дніпро один хуже тих команд, які мене приглашали. Психологічно не було важко от другу лігу ковирятися там у другій лізі? Ну, звісно, не сказав. Звісно, тяжело сприймати, що втора ліга, ну, у нас отличний тренерський состав, отлична команда, отличні умови для тренувань, для встановлення, це теж дуже важливо. Головне було поставлене завдання, да, повернутися, да? І я був уверен, що з цими, можна сказати, ресурсами і фінансовими, і чоловічими ми виконаємо цю задачу. Було цікаво, я ж мені приємно в цій команді працювати з цими тренерами, тренувальний процес, тому не проблема, пройшли, навіть в якійсь мірі цікаво. Я починав, ну, знаєш, во второй лиге з Шахтером 3, там, в первой лиге. Зараз, можна сказати, вернувся. І, не знаю, буде приємно, якщо вийдемо, ну, в прем'єр-лігу. Ну, знаєш, навіть коли ви розпочинали у другій лізі, вже було питання вирішене, що через 2 роки ви будете в прем'єр-лізі, тому що нонсенс. Дніпро без команди. Так, да, ми можемо по-різному. І, до речі,
фанати футбольного клубу Дніпро не сприймають спортивний клуб Дніпро-1. Інша половина прихильників футболу за те, щоб команда елітного вітчизняного була в елітному вітчизняному дивізіоні. Тут можна спорити, але знаєте, ви вже були приречені у другій лізі, що через 2 роки ви обов'язково повернетеся. Точно так же, як і Металіст був приречений на те, що він, тому що 2 міста, які, скажімо так, з Донецьком і Києвом на сьогодні є обличчям українського футболу. Это да, но это все на бумаге и на словах. Это все надо поддержать на поле. Даже во второй лиге у нас был период сложности, потому что не такая легкая. И вторая лига, и тем более первая лига. Это все надо подтверждать на поле результатом, работой. Я считаю, что мы, чтобы добиваться таких результатов, мы очень много работаем и работаем правильно. Поэтому у нас такие результаты. Это не потому, что вот Днепр и Металлист должны быть там, и мы там находимся. Или прошли. Поэтому это не так все легко. И у нас нету там помощи судей или помощи еще чего-то, федерации. Ми своїм трудом, своєю грою добиваємося цього. Ну, якщо подивитися на статистичні дані, то у нас, у вас в спортивному клубі Дніпро-1 вже такий є не те, що кістяк, а є основний склад команди, тому що, якщо не зраджує мені пам'ять, десь 6 гравців провели по 17 поєдинків і десь 2-3 по 16 поєдинків. Ну, вже сформувалася команда, і одного разу я запитував на післяматчевій прес-конференції у Дмитра Михайленка, запитував, було на той період відрізок часу, було склалось таке становище, що 22 гравці практично одного рівня. І я його питав, ви не боїтеся, що всі мають отримувати ігрову практику, і сьогодні ми бачимо, що вже 3 гравці, якщо й не залишили, то по інформації залишають Дніпро-1, це і Мемишев, і Башлай, і Кожушко, тому що їм, мабуть, вже не мабуть, а вони вже не конкуренти тим гравцям, які зарекомендували себе значно сильнішими протягом цього відрізку у першій лізі. Команда високого рівня і повинно бути так, що повинна бути конкуренція, повинно бути, можна сказати, на одну позицію 2 футболісти. Звісно, когось це не устраює, того ж Кожушко, він хоче більше грати, він, можна сказати, попросився, чтобы его отпустили, с Мемишем, Башлай. Ну, я не знаю, точно информация уходит, не уходит, но по поводу Кожушка я это знаю, я с ним разговаривал. Мемишев тоже вроде ищет команду, он не играет. Это нормальная ситуация для футбола. Через все это все проходят. Когда ты не играешь, ты хочешь играть. Если тебя это устраивает, да, ты можешь сидеть в команде. Или... Это такой процесс в футболе, который каждый год. Кто-то уходит, кто-то приходит. Но я считаю, что у нас по составу, по конкуренції, яка у нас в команді, дуже прилична команда, я уверен, що навіть по меркам прем'єр-ліги. До речі, знаєш, я задаюсь питанням, що сьогодні от, принаймні 3 команди, про які ми говорили, Дніпро, Металіст і Волинь, якщо їх сьогодні завести, навіть на сьогоднішній день завести в прем'єр-лігу, я думаю, що вони за 6 як мінімум боролися б. Так, можно говорить, конечно, громко это, но я уверен, что вы не затерялись и как минимум в середине таблицы было. Я бы не только эти 3 команды назвал. И как по мне, по игре и по цифрам, которые есть и у меня, и у нас, и все это видят, Колос очень крепкая команда. Тот же Ингулец, они неплохая крепкая команда, но они теряют очки как-то, не знаю, у них какой-то спад пошел. Краматорск. Тот же Авангард, Оболонь, крепкие команды, ну... Тяжело сказать, как бы было, но я уверен, что вот мы, Колос, там, Волынь, Металлист, не затерялись, как минимум бы, не боролись бы за выживание. Там говорить громко можно, там, за 6, за 3 бороться. Я, мое мнение сейчас вообще вот в украинском футболе Шахтер выше всех, Динамо чуть ниже по всему, по финансовым ресурсам, по всему они идут чуть ниже. Заря, Воскла, может, то, что уже опыт, состав, тоже хорошие условия. Александрия в этом году, да. Вот это уже идет еще как третий ряд. Все остальные команды, плюс команд 6-7 первой лиги, это один уровень. И я уверен, что этот уровень не намного отличается от уровня Зари, Воскла и Александрии. Ну, не можу не задати тобі питання. Через одного тренера говорять на післяматчевій прес-конференції, спортивний клуб Дніпро з Кравченком – це одна команда, без Кравченка – це зовсім інша команда, і як красномовне свідчення тому,
6 тренерів першої ліги назвали, поставили тебе на перше місце в опитуванні кращого гравця за підсумками першої частини першої ліги. Як сприймається подібне в команді? Вже звикли, що з Кравченком одна команда, без нього. І я бачу, ти як батько там прибери тебе, і вони, знаєш, такі якісь... Ну, на самом деле, мне приятно это слышать и приятная оценка тренеров первой лиги, потому что это профессионалы своего дела, команда, с кем мы играем, они смотрят игры, играют против нас, конечно, мне это приятно, но не стал бы утверждать это на 100%, потому что так построен у нас процесс, и есть такие, ну, футболисты у нас, что могут сыграть. Может, да, там, я уже опытный игрок, постоянно вот уже с Михаленко 2,5 года, знаю его требования, знаю... можно сказать, досконально эту позицию свою. Конечно, может, там, чуть легче со мной, но я бы не сказал бы, что прям там зависит результат, прям там сильно от меня. Это мое мнение, я уверен, что выйдет кто-то другой, заменит спокойно. Может, первое время там что-то будет не получаться, может, как это, но я уверен, что все нормально, то что не думаю, что от меня там сильно много зависит, там, как вот говорят, полкоманды или другая команда. Нет, это не так, я уверен, что это не так. Ось ти згадав Михайленка. Молодий тренер, амбітний тренер і один із таких самих прогресивних. Свого часу ти пропрацював з багатьма фахівцями – і Сьоміним, Павловим, Маркевичем. Чи є якась, якщо порівняти Михайленка, тренера нової формації, чи відрізняється він від наставників старшого покоління? Отличается, у него свой стиль, я его считаю вообще, наверное, в Украине, ну, не буду говорить, что прям лучшим, но одним из лучших, это 100% тренеров, потому что человек... Аналитичный ум. Да, аналитичный ум, учится, смотрит футбол и, не знаю, пытается что-то свое добавить, не знаю, ну, вот с теми, с кем я работал, наверное, поставлю его уже даже сейчас в один ряд с Рамосом. Рамос – это, конечно, величина, все, но очень много взял от Рамоса, добавил своего. Тот футбол, в котором он играет, мне очень нравится. И тренировочный процесс, как он построил для этого футбола, и требования, которые он предъявляет, поведение его, общение с прессой, общение с командой, ну, я думаю, что очень хороший тренер. Свого часу тебе Сьомін запрошував у Київське Динамо, і ти знаєш, за часів, пам'ятаю, 1 чи 2 березня, коли Дніпро був одноосібним лідером турнірної таблиці, і перший матч весняної частини ми приймали тут Київське Динамо. 1-4 ми тоді, здається, якщо не зраджує пам'ять, поступилися. Але я про інше говорю. Про те, що, знаєш, коли Київське Динамо прилітало до Дніпропетровська, ми, журналісти, зустрічали тренерів. Ну, Київське Динамо ні на кого так не дивилося, тренери взагалі там проходили. І мене, я був приємно здивований, коли Сьомін зупинився. Ну що, пацани, як діла тут, як у вас там поле? Наскільки це говорить багато про що, і я... У багатьох інтерв'ю ти говорив про те, що от його чисто людські якості його підкупали. Так, да, Сьомін, мені дуже подобалося з ним працювати. Кстати, це він мене приглашав в «Динамо». Може бути, не ушов би Сьомін через півгода, як я прийшов. Може, моя кар'єра сложилась би по-другому в «Динамо». Ну, опять же, я ні о чому не жалію. Я попав в замечательний клуб, команду «Дніпр». Я всегда придерживаюсь мнения, все, что не делается, все к лучшему. Может, это не сразу понятно, но проходит время, и ты действительно это осознаешь. Сьомін действительно очень хороший человек, психолог и тренер хороший. Также этими качествами обладает Павлов, который находил язык абсолютно со всеми на базе. Повара. Притул до поварів. Да, и это, я считаю, что очень правильно, и я тоже беру с этого пример, потому что аура вокруг команды тогда очень положительная. Были у меня тренера, которые по-другому вели, не буду говорить. Не можу запитати тебе, ти працював певний проміжок часу з легендарним тренером, ну, з легендарним, епатажним тренером Кварцяним. Як тобі з ним працювалося? Чи він... Нормально, он своеобразно, это все... Слівце знаходив для Кравченка? Редко, потому что, наверное, уже я был опытный. Был поважав. Такое, да, уважение ко мне, это с молодыми он чуть по-другому. Мне нормально, я вот, бывает, там, натыкаюсь на фотографии свои с Луцка. Ну, великолепный период, великолепный коллектив, тоже своеобразный
опыт скворцяным работы. Мне все устраивало, я играл, мне доверял кварцяны, поэтому мне не буду никогда жаловаться и что-то говорить на кварцяного, потому что да, он своеобразный, у него такое поведение в какой-то степени, не в какой-то, мое мнение, неправильное бывает поведение его, излишние эмоции, но это он такой один, наверное, в Украине, наверное, может даже не в Украине, а в мире. Ну, я попадаю, когда фотографии вспоминаю период тем же Полевым, с Логиновым, с Мемышевым, ну, отличное время, отличный коллектив, отличный город, отличные люди, поэтому я очень рад, что я поработал с кварцяном. Дивися, у тебе є вже тренерська ліцензія. Ну, я вже на 100% впевнений в те, що, по-перше, навіть якщо не буде 16 команд в українській прем'єр-лізі, а вони будуть, я переконаний в цьому, спортивний клуб «Дніпро-1» вже однією ногою у прем'єр-лізі. Наскільки ти відчуваєш, наскільки ти готовий знову повернутися до еліти вітчизняного футболу і рік-два, може й більше, не протриматися, а пограти? Не стал бы так торопиться. Я думаю, что если расширение будет, то, наверное, да, одной ногой. Пять очков на сегодня перевага. Пять очков – это две игры, теряешь очки, и ты уже… До речи. Начало у нас «Металлист», «Агробизнес» дома, крепкая команда, потом «Волынь» на выезде. Не стал бы забегать вперед, не стал бы расслаблять нашу команду. По себе знаю, и по нашей команде, да и вообще по футболу, что расслабляться нельзя никогда. Нужна концентрация полная, и от вас, журналистов, тоже это исходит, когда начинаются эти разговоры, легко выиграем ли это. Мне кажется, это тоже, особенно на молодых, это влияет. Когда мы сконцентрированы, когда мы настроены на 100%, да. По игре равных нам нет в первой лиге, но опять же, одно дело игра, другое дело результат. Поэтому сделаем все возможное, поэтому уже не буду забегать вперед, что в премьер-лиге, но если выйдем, дай бог, чтобы это произошло, я сделаю все возможное от себя, чтобы играть на хорошем уровне, чтобы быть полезным, нужным команде, соответствовать уровню премьер-лиги. Опять же, не могу и не хочу говорить что-то громко это, но желание у меня огромное, хоть и возраст, там, многие удивляются, откуда у тебя столько желания, откуда это. Я люблю тренироваться, я люблю играть еще больше, чем тренироваться. Ну и что немаловажно, я тренироваться люблю, я получаю удовольствие от каждого дня, который езжу на базу, тренируюсь, поэтому желание есть. Это уже думаю, что очень важно. Еще важнее это здоровье. Как Бог даст мне здоровье, так буду стараться приносить пользу Дніпру. Ну що ж, пане Сергію, боюсь навіть назвати вас Сергій Сергійовичем, тому рано, що... Рано, дійсно, рано. Я дякую тобі, що ти завітав вранці до нас в студії. Я бажаю, вітаю тебе з наступаючим Новим роком. Бажаю твоїй сім'ї, твоїм діткам всього самого найкращого. Тобі як спортсмену, як надалі довше залишатися у футболі. І все-таки, як журналіст, все-таки я дозволю собі ствердно сказати про те, що я вже бачу спортивний клуб «Дніпро-1» в елітному вітчизняному дивізіоні, але це нехай буде моє особисте переконання, як ти говорив, що ми не маємо права розслаблятися. Мені залишається тільки подякувати тебе і побажати успіхів у майбутньому. Спасибо большое за пожелання. На самом деле, все правильно ви пожали. Здоров'я сім'ї. Футбольного здоров'я, щоб ми вийшли в прем'єр-лігу. Це найкраще бажання. До речі, як твої маленькі футболісти відчувають себе? Все хорошо, ростуть. Бачу, ти викладаєш в цьому Фейсбуці, футбол грають. Футбол, ну, не так часто, як я викладаю, але привчаю, звісно. Все хорошо, ростуть, покою не дають. От вчора був матч Челсі-Манчестер-Сіті. Жені сказав, я ухожу з дому, хочу посмотреть спокійно футбол, тому що з малими не дають посмотреть. Поэтому, ну, це радість, це щастя, це дійсно, для чого стоїть жити. Ну що ж, я тобі ще раз дякую і бажаю всього самого кращого. Нагадаю, що гостем ранішнього ефіру програми «Дніпро футбол» був легендарний футболіст, український капітан спортивного клубу «Дніпро-1», кращий гравець першої частини першої ліги Сергій Кравченко.